«Ми рождені, щоб сказку зділить билью». Ці відомі слова стали пророчими. «Дивоблюд» – це про образ сучасного телевізора, а «Дивопічка Ємелі» – попередник потягу. Нашим предкам мобільні телефони, цифрові фотоапарати здавалися фантастикою. А для нас вони стали невід'ємною частиною життя. А втілюють казки в реальність вчені. Вони придумують та реалізовують свої видумки. Проте мало хто знає, що з 2002 року науковий напрямок по оптоелектроніці, науці про світло і його застосування в сучасних технологіях, включений до державної програми створення українського образного комп'ютера. Більше того, один із видатних вчених сучасності живе поруч із нами. Він – вінничанин, який близько 40 років тому вигадав комп'ютер нового покоління. В цьому журналі опубліковані дані про всіх самих знаменитих учених в світі. Зокрема, там є інформація і про мене. Мені ідея дійсно приснилася. Я в 3 години встав і записав її. А ідея була така. Принцип квантування времени світовим лучом, несущим в своїй літальності інформації. Кожем'яко Володимир Прокопович – вчений у сфері оптоелектроніки, заслужений діяч науки і техніки України, академік Академії інженерних наук України, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри лазерної та оптоелектронної техніки. То, що мені вдалося зробити, мені самому деколи не віриться, що мені це вдалося зробити. Завжди Бог допомагає, видно, за те, що я вірю святом на сьогоднішній день. Я дуже вірю в Бога. Володимир Прокопович зареєстрував близько 2,5 тисяч наукових праць і патентів на винаходи та корисні моделі у сфері оптоелектроніки, науково-технічного напрямку, що досліджує світло та його практичне використання в сучасному суспільстві, який стрімко розвивається і є одним із передових пріоритетних напрямків науки західних країн. Мобільні телефони, волоконно-оптичні лінії для інтернет-комунікацій, цифрові фотоапарати, енергозберігаючі технології використання сонячної енергії, агропродукція та технології в сільському господарстві, метрологія, контроль на виробництві, обчислювальна техніка, зображення об'єктів у 3D-графіці, мікробіологія, прилади для автоматизованого лабораторного діагностування, лазерні пристрої, методи медичної діагностики. Усе це сфери, де активно та ефективно застосовується оптоелектроніка. Операція лазерними технологіями без розрізів через волокно, коли вводять оптошину, оптоканал, фантастично просто, так сказати, для пацієнта. Зробили операцію, а пацієнт встав і пішов. Володимир Кожем'яко ще в далеких 70-х минулого століття запропонував розпізнавати зображення за геометричними ознаками відразу на поверхні екрана, на які воно проєктувалося і де відбувалася паралельна обробка даних. Це був принципово інший спосіб обробки оптичної інформації. Доти будь-яке зображення розбивалось на точки, і їхні координати вводили в комп'ютери для подальших обчислень за допомогою мікропроцесорів. Проте, очевидно, що такі відкриття не були потрібні за часів Радянського Союзу, адже головна ставка була зроблена на розвиток мікропроцесорів. Тож ніхто не поспішав підтримувати створення альтернативних оптоелектронних приладів. Більше того, вченому загрожувала небезпека. Тому що було таке поняття, як секретна інформація. Ви знаєте, що таке перший відділ? А перший відділ підписку брав, що я об'язуюся не розпространятися. Усно додавали, що Сибір як мінімум обіцяли. Старався бути вченим насамперед. Мене голова мене привела на стичку із державним апаратом захисту інформації. Володимиру Кожем'яку разом зі студентами є над чим працювати. Головне, щоб визнавалося авторство винаходів. Крадуть і не питають. Крадуть. Я за кожний патент боровся з самого початку. 7 років за перший патент свій боровся. Загально відомо, що більше 90% інформації, яку отримує людина, становить відеоінформація. Вінничани працюють над розробкою новітніх електронних технологій отримання інформації, її обробки, зберігання, передачі та відображення та використання матеріалів. Надзвичайно стрімко прогресує відображення інформації у вигляді лазерної графіки, сучасна реклама, виведення зображень на будівлі чи на хмари. Володимир Прокопович як людина, пастир науки, як наш духовний і науковий вчитель, він якби ці напрямки всі курує і
тримає руку на пульсі сучасної науки. Тобто можна сказати, що якби на Поділі, значить, це сама така прогресивна наукова школа в плані оптики, в плані оптоелектроніки, використання світла в сучасній науці. Він є засновник концепції паралелізму, тобто він паралельні всі обчислення. Він зробив комп'ютери, обчислені структури нового покоління, які ще будуть впроваджуватися, і ми це ще побачимо. Наприклад, компанії Apple, там Samsung аналогічно. Архітектура нового комп'ютера, нового типу. Володимир Кожем'яко – першопроходець в галузі освітлювальних пристроїв. Сьогодні науковець разом зі своїми учнями досліджують технології суперекономічних світильників на світлодіодах. Найближчим часом світлодіоди повністю замінять звичайні та навіть енергозберігаючі лампи. Це насамперед безпека. Не потрібно більше користуватися ртутними лампами. Це значна економія електроенергії та принципово інша надійність освітлювачів. Ефективність перетворення електричного струму у світло в такому кристалі у 7 разів вища, аніж у лампочці накалювання. Термін придатності світлодіодної лампи до 50 тисяч годин. Це 11 років безперервної експлуатації. Гарантія – 5 років. За якихось 2-3 роки перехід до масового використання світлодіодних ламп принесе багатомільярдну економію коштів у майбутньому. Оптичний зв'язок використовується у сучасній телекомунікації. Міжміський інтернет створений на оптоволокні. Через скляний кабель замість електрики проходить світло. Такий варіант зв'язку – найшвидкісніший у світі. Усі мегаполіси оснащені оптичним зв'язком. Наукова школа під керівництвом професора Кожем'яка на кафедрі лазерної та оптоелектронної техніки Вінницького національного технічного університету працює в рамках вдосконалення уже існуючих методів. Зараз розробляють методику передачі як інформації, так і енергії через одне середовище – по оптичному волокні. Першим у Європі запроваджують інтернет майбутнього. І аналогів в Європі немає, є подібні речі, розроблялися в США, але там ці розробки ми трошки зараз вдосконалили. Це і інтернет, і енергоживлення, так сказати. От люди часто задають питання, вони не розуміють. Тобто є в нас стандартна розетка, да? Є в нас розетка інтернет вдома, сучасники використовуються. От через 20 років буде одна розетка, де ви підключили, скажімо, у вас і енергія, і інформація буде вдома приходити через одну розетку. Кафедра придбала сучасне обладнання – цифровий комплекс «Дельта», який дозволяє аналізувати дані карт, аерофотознімків та супутникових карт GPS для отримання нових інформаційних міток та 3D-мап міст – регіонів, які можуть бути використані для побудови 3D-моделей інфраструктури Землі. Основні напрямки наукової школи Володимир Кожем'яко разом зі своїми учнями публікує у міжнародному науково-технічному журналі «Оптико-електронні інформаційно-енергетичні технології». Дослідники співпрацюють із Міжнародним оптичним товариством SPIE та оптичним товариством Америки OSA. В рамках наукової школи захищені 6 докторських та більше 50 кандидатських дисертацій. Володимир Прокопович – дуже розумна людина, він спеціаліст свого діла. Він є фанатом своєї справи, основоположником, і він заснував нашу кафедру. Займається зараз найперспективнішими речами. Я дуже поважаю його. Ставить якісь цілі і цього добивається. І трошки наближатися до рівня і маленькими кроками йти до того, що вже придумав наш Володимир Прокопович. В Україні, стверджують вінницькі фахівці, дуже важко пробитися сучасним кулібінам, тому багато інтелектуалів виїжджають за кордон. Ми не маємо ідеологічної мотивації. За кордоном зовсім інші підходи до науки. Там, якщо людина зробила, вона одразу публікує статтю, скажімо, в міжнародному провідному виданні. Це видання робить її популярною. У нас якби світ трошки від західного світу відокремлений, виходить. Це я вважаю, що це недолік, це мінус великий. Що є дуже багато людей, які зробили досить багато. От вони є відомими в своїх колах, в широких колах, але для загального, тобто для суспільного значення, ну просто, може, не настільки пропіарені, розкручені, як наші деякі зірки, там, скажімо, того ж самого шоу-бізнесу чи інші люди, політики. Інтелектуальна власність – це все. Не земля і не урожай. Мене, безперечно, за кордон запрошували, але я не погодився саме тому, що я великий вчитаю українець. Серце мене. А що таке держава? Це конкретні особистості. Здебільшого було, як сказати, що навіть стояли не українці. Надіюся, що зараз українці все буде більшити. Може таки колись доживуть, звернуся до українців. І сказав Бог, да будет світ, і став світ.
Улюблена цитата із Біблії вінницького науковця. Світло пронизує усю його сутність. І він, видатний вчений сучасності із глибокою вірою в Бога, продовжує дивувати своїми вигадками. Мені хотілося б це вірити, що я потрібний. І з цією надією живу.